На заклик адміністратора сайту Світловодськ.ua Богдана Дроздова, який започаткував акцію «Відродимо міські пляжі», відгукнулися громадські молодіжні організації. Зо два десятка волонтерів зібралися біля Світловодського технікуму і, прочісуючи посадки, дісталися міського пляжу. Їх місія – зробити прилеглу до масового відпочинку городян територію чистою та привабливою. А в цей час на самому пляжі наша зйомочна група та ще декілька небайдужих мешканців у рукавичках та з мішками для сміття атакували покинутий непотріб. Поки громадськість підтягнеться, ми вже готові до праці. Шли? Хочеться, щоб наше місто було чистим. Особливо пляж влітку. Хочеться з дітьми прийти, скупатися. А це ось небезпечне. 24. Не потрібно таке кидати. Чесно кажучи, ми не перетомилися, але все ж хочеться приходити на пляж відпочивати, засмагати, дихати свіжим повітрям, купатися, ось так кататися на човні, а не прибирати після когось сміття. Люди, давайте разом підтримувати гармонію та чистоту в місті, тому що неприємно приходити відпочивати, а тут таке сміття. Прибирайте після себе там кожний. Прибравши територію від бруду, ми спілкуємося із захожими відпочивальниками. Ви вже йдете з відпочинку? Да. А ви щось з собою брали відпочивати? Ну, звісно, брала. А що ви брали? Удочки, бачите. А водичку там, щось поїсти? Да, а де ваше сміття те, що? А ми ще нічого не з'їли, все в сумці у нас. А, тобто ви взяли і нічого не з'їли і внесете назад? А ми ще не закінчили дихати. Ну, у нас все в пакетики, а потім з собою. Ви знаєте, що потрібно прибирати? Звісно, ми не засоряємо нічого. А ви з собою щось взяли, поїсти там, попити водички? Ну, взяли. А куди ви потім будете сміття? З собою забираємо. Забирати з собою будемо. З собою ми взяли для цього пакет? Так, да. Ми не залишаємо. Ви чуєте, як кумкають жабки, як співають пташки? Всьому живому теж потрібна чистота. Тож вкотре закликаємо, бережіть чистоту для самих себе.